Ось ми дійшли до кінця нашої передачі. Дякуємо всім вам за увагу. Наступного тижня сегмент «Очима культури» буде присвячений контроверсійної постаті поета Павла Тичини. Мене звати Юстина Лавкович. До наступного тижня. Всього вам доброго. Загиблі поети і герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Я тобі повім про мрію золоту, що палким вогнем горить в моєму серці. Про щасливий край, про радісних людей, де життя кидає виклик смерти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє. Не спи, моя рідна.